Формадол – таблетки від головного болю. Виключно російська мова та експорт у Білорусь. Чому через понад рік війни ми зустрічаємо такі наклейки на українському пиві? Коли йде повномасштабна війна, то такого, ну, це недопустимо. Але чи законно це і хто відповідає за такі помилки? Сніданок розбирався. Перед вихідними вирішив заїхати і купити пиво, щоб на вихідних посмакувати. Тож Олександр заїхав у фірмовий магазин одного з найбільших виробників в Україні і обрав там 2 літри пива. Вже майже коли пляшку допили, я звернув увагу на етикетку. Мене вразило те, що українське пиво, де я живу, випускає пиво з етикеткою на російській мові. А якщо придивитися уважніше, можна побачити, що експортується пиво до Мінська, столиці Республіки Білорусь. Потрібно з'ясувати причини, чому вони це випускають пиво з такою етикеткою. Але, ну, коли йде повномасштабна війна, то такого, ну, це недопустимо. Чому ж продають пиво з таким маркуванням? Їдемо у той самий магазин. Ось з українським маркуванням, а ось поруч ідентична, як купував Олександр, російська мова та експорт до Мінська. Йдемо на касу. Скажіть, будь ласка, можна вас запитати? Тут написано місто Мінськ. Це старі наклейки, раніше, да, зараз це пиво йде на Румунію. Раніше йшло іменно на Білорусі. Кажуть, з Білоруссю не співпрацюють, та й такі наклейки скоро закінчаться. Вже задавали питання. Ну так, вони пояснили, зараз ця партія йде. А питали, так, вже? Да. Це остання партія. Наклейки. Я так розумію, що вони напечатали їх дуже багато і пішла якби от ця ж вся возня. Невже за понад рік війни не було можливості замінити наклейки? Ми подзвонили на гарячу лінію зі скаргою, але нам сказали, відповідь та дослідження питання буде лише через 3 дні. Хочете, щоб замінили, чи в чому полягає питання? Ви величезна компанія, величезний завод. Потрібно якось поміняти ці всі наклейки. Я зафіксую ваше звернення, відправимо його на експерту. Але чи порушення це, запитуємо в Юрія Меркеєва, начальника відділу державного контролю головного управління Держпродспоживслужби у місті Києві. Ми можемо говорити про те, що в них є етикетка, яка містить інформацію для експорту в країну Білорусь. Вони вирішили використовувати, але ж це трошки невідповідність до законодавства України. Законодавство України передбачає, що всі харчові продукти маркуються державною мовою, тобто українською. Більше того, відповідальність несе і виробник, і магазин, який продає товари з таким маркуванням. Суб'єкт, який виготовив продукт, він відповідає за маркування. А суб'єкт, який реалізує харчовий продукт, і в нього є інформація, тобто він знає, що це є порушенням законодавства України, він також несе відповідальність. Тож, у такому випадку і виробнику, і магазину загрожує штраф. Для цього споживач має звернутися до Держпродспоживслужби зі скаргою, а ті, у свою чергу, вирушити з інспекцією. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.